Велика Британія передала Україні шість одиниць зенітно-ракетних комплексів Stormer HVM для протиповітряної оборони військ на невеликих відстанях та висотах. Elvis Stormer – сучасна військова броньована машина виробництва британської компанії Elvis Віскерс. Stormer HVM з'явився ще у 97-му році. і Його основною відмінністю від інших ЗРК є відсутність радіолокаційної станції. Огляд повітряного простору здійснюється всеракурсною оптичною станцією із системою розпізнавання цілей. Наведення ж відбувається за допомогою. Допомогою прицільного модулю з тепловізійним та лазерним каналами. Все це дозволяє робити пуск абсолютно непомітно для ворога, бо без радіолокаційної станції сам Стормер нічого не випромінює. Пускова установка розрахована на 8 ракет Marlet або «Старстрік», дальність стрільби якими становить до 7 кілометрів. Фактично, найближчим аналогом цього ЗРК в українській армії є стріла 10. Але можливості знищувати русню у Stormer HVM за рахунок тепловізора, системи наведення та сучаснішим ракетам набагато вищі. Фактично Stormer HVM може посилити передній край оборони наших військових та забезпечити захист від ударних вертольотів та штурмовиків рашистів Екіпаж три людини, вага 13,5 тонн, потужність двигуна 250 кінських сил, максимальна швидкість до 80 км за годину.